Як вже було сказано, у мистецькому арсеналі у столиці сьогодні збиралися родичі полонених, які їх сьогодні обміняли на сході країни. Після зустрічі у мистецькому арсеналі всіх рідних мають невдовзі повести до аеропорту Бориспіль, де вони очікуватимуть на приліт звільнених бранців. Деталі можемо розпитати у кореспондентки 5-го Олени Соловйової. Вона з нами на зв'язку наживо з мистецького арсеналу. Отже, Олено, тобі слово. Детальніше про те, яка атмосфера зараз у мистецькому арсеналі і чи відомо точний час, коли родичі вирушать до Литовища. Вітаю, Яно. Точний час, коли родичі вирушать до аеропорту Бориспіль, нам наразі невідомий, але відомо, що майже усі зі 150 родин, які мали прибути, вже прибули. Буквально ще кілька родин очікують. Щодо того настрою, який нині панує, я вибачаюсь, тут, здається, відкривають ворота, можливо, зараз рушать автобуси, тож ми це зможемо побачити наживо. Я ж тим часом скажу, що настрій панує схвильований, родичі радіють майбутній зустрічі, але поки що радість стримана, кажуть, спочатку хочуть побачити своїх рідних і тоді вже зможуть повноцінно розслабитися. Нам вдалося поспілкуватися, зокрема, з родиною полоненого спецпризначенця Сергія Іванчука. Його прийшли зустрічати мама та дружина. Кажуть, зв'язку з ним не було під час полону. І от тільки сьогодні побачили його на відео під час обміну. Кажуть, він дуже схуд. Також серед тих, хто зустрічає полонених і героїв України Володимир Жемчугов, який сам пройшов полон. От сьогодні прийшов зустріти звільнених товаришів. Загалом вже про той настрій, про ті очікування від зустрічі, давайте послухаємо пряму мову. Іванчук Сережа, 8-й полк спецпризначення. На відео бачили, що його поміняли. Дуже раді. До останнього ми не знали, чи він є у списку. Ми надіялися. Як і всі, спостерігали за прямою трансляцією обміну і, як то кажуть, з дрожжю в голосі очікували почути його прізвище. Значить, він виходив в Ютуб і проти Захарченка, проукраїнський у нас хлопець. Але там на тій території мама його залишилась, вона інвалід другої групи. Ну, українець просто, українець. А його брат в Росії офіцер, він росіянин. Як так може бути, я не знаю. Тож ми його з радістю сюди приймемо і хочемо, щоб він пройшов якусь реабілітацію і, можливо, роботу тут знайдемо йому чи як, бо там Макіївці йому не дадуть. Я дуже рад за моїх товаришів, які повертаються. Я дуже рад. Також тут присутні представники медійної ініціативи «За права людини». Ця організація доклала також багато зусиль для формування списків. Як зазначила її координаторка Ольга Решетілова, формування списків відбувалося дуже складно. Не всіх людей було з першого разу можливо включити в списки. Особливо були проблеми по тих, хто не мав родичів на підконтрольних територіях. Що ще сказала представниця ініціативи, давайте послухаємо. Чому затягувався постійно обмін? Тому що та сторона когось підтверджувала, когось не підтверджувала, таким чином затягуючи час і фактично шантажуючи Київ, стало відомо про цей обмін. Ми знали десь близько 30 непідтверджених, але це все за нашу інформацію, знаєте, яка така, не може бути достовірна. Ні ми, ні рідні заручників її до останнього не знали. Ну і, власне, от ми бачимо, що відкриті вже ворота, у дворі стоять автобуси, тож, я думаю, з хвилини на хвилину рідні полонених вже рушать їх зустрічати. І поки що, Яно, передаю слово тобі.